4 квітня 2019 року розпочався прийом документів для вступу дітей до 1 класу, який триватиме до 31 травня. Для вступу до 1 класу до школи необхідно подати наступні документи. Заява батьків і паспорт одного з них, копія та оригінал. Копія свідоцтва про народження дитини. Оригінал медичної довідки. Документ, що підтверджує місце проживання дитини. Цим документом може бути будь-який, який підтверджує проживання саме дитини або одного з батьків. У випадку, якщо дитина має якісь особливі потреби, то до документів необхідно долучити відповідну довідку. Перш ніж подавати документи, необхідно з'ясувати, до якої школи приписаний будинок, де проживає дитина. Це можна зробити безпосередньо у школі або звернувшись до районного управління освіти або в інтернеті на освітній карті. У першу чергу до 1 класу зараховуються діти, місце проживання яких підтверджено і якщо будинок відноситься до відповідної школи, рідні або усиновлені брати, сестри, дітей, які вже навчаються у цій школі, діти співробітників школи, а також діти, які закінчили дошкільний підрозділ даної школи, якщо таке має місце бути. Законодавством передбачено право батьків самостійно обирати заклад, де буде навчатися дитина. Але слід врахувати, що якщо цей заклад не є тим закладом, до якого відноситься будинок, де проживає дитина, то зарахування може здійснюватися тільки на вільні місця. Наявність вільних місць визначається після того, як всі діти з приписаних будинків будуть влаштовані до школи. Після цього на вільні місця зарахування відбувається згідно жеребкування, яке у 2019 році буде проходити з 5 по 10 червня. Звертаю увагу, що в випадку, якщо дитина не влаштовується до школи за місцем проживання, або якщо вона не проходить жеребкування, то її може бути спрямовано до будь-якої школи, де залишилися вільні місця.